Випробувати ліки від серцевих хвороб без шкоди для піддослідних. Британські науковці відтворюють серцебиття у чашці Петрі. Для цього використали клітини серцевого м'яза. Від донорів учені твердять, новий метод значно дієвіший від усіх попередніх. Чому? Зараз дізнаємося. У британському університеті Ковентрі проводять унікальний експеримент. Імітують роботу серцевого м'яза. У так званій чашці Петрі – мікроскопічний фрагмент серцевої тканини. Завдовжки усього кілька міліметрів. Під дією електричного імпульсу він скорочується та розслаблюється. Саме так, як відбувається у людському організмі. Стимулюючи зміну довжини м'яза, ми імітуємо біомеханічну роботу м'язів у серці людини. Якщо в цей час додавати медикаменти, можна пересвідчитися, як вони діятимуть. І, зокрема, визначити клінічно ефективні концентрації ліків для серця. Це дуже важливо для клінічних випробувань медикаментів. Дослідники кажуть, досі в експериментах використовували статичні м'язи, через що неможливо було визначити ефективну концентрацію медикаментів. Тепер же для дослідів беруть саме клітини серця та змушують їх бити. Науковці певні, це безперечно крок уперед. Таким чином, віднині ми матимемо значно краще уявлення про перебіг серцевих хвороб, як от, приміром, серцевої недостатності. Та краще розумітимемо, як діють ліки на серцеві м'язи, збільшуючи їхнє скорочення чи, навпаки, зменшуючи. Використання саме клітин серцевих м'язів – це також можливість збільшити кількість експериментів, адже потрібно набагато менше матеріалу, ніж раніше. Тож отримати відповідь можна буде набагато швидше, ніж колись. Крім того, запевняють британці, новий метод зменшує потребу у використанні тварин для дослідів, результати яких нерідко бувають помилковими. Новою технологією вже зацікавилися кілька фармацевтичних компаній, адже британське ноу-хау допоможе зменшити витрати на виробництво нових ліків від серцевих недуг. А це у майбутньому допоможе подолати одну з найпоширеніших причин смертності людства. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.